Найпростіший спосіб – це маркування, яке наноситься на взутті. Якщо там у вигляді шкіри нанесено позначення, це означає натуральне. Якщо нанесено ромб правильний, це штучна шкіра. І якщо сітка, це текстильні матеріали. Якщо взуття з натуральної шкіри, то в швах ми можемо бачити зріз натуральної шкіри. Якщо ж ми дивимося і штучна шкіра, то чітко видно шари, видно основу і видно ті матеріали та плівка. Звичайно, в процесі носіння ви можете побачити, що ці штучні матеріали будуть осипатися. Старіння пластмаси мають здатність старіти. Ось, нанести краплю води і почекати, або втерти, або просто почекати. На штучній шкірі ця крапля буде так і залишатися. Вона не буде проникати, вона може скочуватися. На даному випадку, навіть якщо ми не будемо розтирати, прикладати якісь зусилля, через короткий час на поверхні вода всмоктується і в результаті темне п'ятно. Воно потім висихає і зникає, його нема. Але видно, що вода, волога поглинулася. Якщо ви потримаєте до однієї хвилини приблизно взуття штучне і з натуральної шкіри, то через цей час, коли ви віднімете руку, відчувається тепло і прохолода. Натуральна шкіра нагрівається під дією руки, а штучна залишається. І ще один, щоб ви вже переконались, правда, це вже після того, як ви купуєте. Коли ви чуть-чуть поносите взуття, то взуття з натуральної шкіри набуде форми вашої стопи. Якщо є бугорочок, кісточка чи щось, вона прийме, вона розтягнеться і прийме форму. З штучних матеріалів взуття такого не відбудеться. І тому вас буде тиснути, вас буде натирати, і не зовсім зручно і комфортно ви будете себе відчувати в такому взутті.